У родині Фейзідін Джона та Аліни Рахімових двоє дітей – восьмирічна Софія, дворічний Владислав. Коли чоловік пішов воювати, Софії було 2,5 роки, каже Аліна. А приїздив у відпустку, то дитина його не впізнавала, говорить жінка. Маленька ще, а коли вже пішов і приїжджав, то вона й тако встидалася йти до нього, боялася. Батько таджик, мати українка, розповідає Фейзідін Джон. У 2010 році заочно закінчив Кам'янець-Подільський національний університет за спеціальністю вчитель фізичної культури і туризму. Відтоді працює вчителем, додає чоловік. Якщо в Україну прийшла біда, то той же ж має захистити. А коли слухаєш, що говорять, наприклад, от прийдуть вже до мене додому, то тоді я вже візьму там до рук зброю і піду захищати, то це ж якби неправильно. Усвідомив, що йде на війну ще на полігоні, розповідає Фейзідін Джон. І якраз я пам'ятаю, що нас перевезли на полігон, і хлопці повернулися якраз з зони АТО на цих машинах, на цих БТРах, і воно все було таке понівечене, все таке побите було. І я вам скажу, що це такий теж був сильний такий психологічний удар. Міг загинути у перший же обстріл у Авдіївці влітку 2015-го, пригадує Фейзідін Джон. Врятував побратим, котрий скомандував впасти на землю, каже чоловік. Перший обстріл він був з мінометів, і от дуже хочу подякувати своєму бойовому товаришу Валентину Діброві. Позивний у нього був волонтір. Фактично ця людина врятувала мені життя. Перший цей приліт, ми попадали, я закрився. І рахую, 1, 2, там ж ніби потрібно порахувати, поки щоб осколки пролетіли, 3, 4, і мені здавалося, що цей час, він настільки розтягнувся, вже аж коли на мене впала земля, і тоді я вже поняв, що фу, я живий. Оскільки працює з дітьми, регулярно їздить на реабілітацію, розповідає Фейзідін Джон. Адаптація тяжко проходить вона. Та я ще й зараз адаптовуюся, ви знаєте, бо бувають іноді такі випадки, навіть дружина буває зауваження, робить, що десь якийсь нервовий чи ще там. Я періодично їжджу на реабілітацію, наш Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни. Ще я для себе таку реабілітацію зробив, це полігони. Раз в рік я їжджу, це обов'язково, навіть з дружиною ми... Вона не зачіпає навіть цієї теми, бо вона знає, що полігон – це в мене має бути раз в рік, це 100%. Після демобілізації повернувся у спецшколу на своє постійне місце роботи, згадує Фейзідін Джон. З дітьми працювати – то сама робота по собі вчителя – це нервова робота. Але щоб сказати, що, наприклад, були якісь там інциденти такі десь, то не було. Діти навпаки, вони якби пишалися тим, що от є там вчитель такий, що він не служив в АТО. Багато дітей запитували, як там, що там, розкажіть. От, бо ніби самі дехто хотів йти служити в армію. Мені подобається вчити, що він добре і приділяє багато уваги. За словами Фейзідін Джона Рахімова, учням важко вимовити його ім'я, тому усі називають його Вадимом Костянтиновичем. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.